вкотре, як кажуть, ми приїжджаємо з таким питанням, що на сесії обласної ради не обговорювалося, вірніше обговорювалося питання про припинення Святицького дитячого будинку-інтернату, але шляхом реорганізації, а не ліквідації. Ось одне, що єдине ми просимо. Тому що ви самі розумієте, що таке ліквідація, що таке реорганізація. Люди звертаються у звернення у профспілковий комітет і просять вивчити це питання і просять допомогти. Просто зараз люди налякані настільки, що вони можуть лишитися без роботи. Інша думка ходить, що наш будинок готують для торгового центру. Ну, вже як нам кажуть, що це є в підпорядкуванні обласної ради, будемо бачити, час покаже. Але якось так все штучно відбувається, щоб наш будинок закрити. От того люди перелякані і збентежені. Заступник директора по навчальній частині. Виноградник. Скажіть, будь ласка, ті звинувачення на вашу адресу, які лунали з Єврська, що можете про це сказати, про травмування? Я, Львович, прискорює цей процес, щоб закрити шляхом ліквідації цей наш будинок. І він все робить, напевно, можливо для того, щоб його припинити, його діяльність. Я розумію, це підтверджені факти чи ні? Я думаю, що це не підтверджені. Була в нас депутатська комісія недавно. Депутати сказали, що не мають ніяких претензій щодо роботи. В кожній роботі є свої помилки. Люди, як кажуть, аналізували, прийняли це за належне якісь зауваження, і робота надалі буде проводитися в кращому стані. Те, що він називав про антисанітарію, про те, що діти харчуються погано. У нас немає на даний час ніякої довідки, щоб я могла вам... Ну, уповноважений, про це говорив, волонтери про це неодноразово говорять. Ці факти у нас є. Зараз ніде не зафіксовано документально. Я не можу вам нічого свідчити, не переконавши. Уповноважений з прав людини це зафіксував документально. Були фото, були його в інтернеті публікація. Після того було все зроблено і усунуто недоліки зразу ж таки. Все ж таки вони були, значить. Давно були якісь деякі порушення, але на той час були вже усунуті після комісії.